Сім'я Анатолія і Тетяни Іванових виховує четверо прийомних дітей. Малеча не уявляє свого життя без спорту. Тож родина із задоволенням приймає сертифікат на річний абонемент до басейну. Мені дуже подобається, тому що можливості немає, а бажання велике, огромне бажання. Ну, для таких дітей іменно спорт є головним в житті, тому що вони дуже активні, їм треба все время займатися, уділяти увагу, і басейн нам дуже допоможе. Мы очень благодарны, что мы выиграли этот лот. Очень благодарны. Спасибо вам огромное. Басейни Сумського державного університету очищуються унікальною гупохлоритною установкою, тому вода не має неприємного запаху і не викликає алергічних реакцій. А кваліфіковані тренери допоможуть родині Іванових досягти високих успіхів у спорті. Сумський державний університет, він просто, ну скажімо, не може існувати без спорту. Це для нас дуже важливий напрямок діяльності. І з урахуванням нашої інфраструктури, нашої спортивної бази, трьох басейнів, які є, якраз і з'явилася ідея, що один із лотів і такий подарунок для тих, хто насамперед бажає і, напевно, потребує цього, це 5 сезонних сертифікатів відвідування наших басейнів. Старші сини у родині Іванових займаються футболом. На черзі новий вид спорту – плавання. Тож сором'язливо зізнаються, подарунком дуже задоволені. Ну, що мені тут подобається дуже сильно. Ну, вже подобалось. Дуже сильно басейн тут. Я люблю, займатися спортом. Для мене це огромне достиження. Ну, да. Виборов лот народний депутат України Михайло Ананченко. Каже, інвестиція у здоров'я – найкращий подарунок. Під час такої приємної для мене акції «Час дарувати» виборов цей лот. І сьогодні вже остаточно зрозуміло, що це було вірне рішення. Тобто діти задоволені, діти всі спортивні, тобто вони раді цьому подарунку. І саме цей подарунок мав бути їм, їхнім. Мрія всіх батьків, щоб їх діти були здоровими. І саме заняття спортом, тим паче таким видом, як плавання, дає здоров'я. Тож, можливо, саме такий подарунок вмотивує родину Іванових на високі спортивні досягнення. А час дарувати продовжується. Ольга Галицька, Лілія Комендантова, Юрій Недосєкін. Новини СТС.